годували коней та на них каталися. Проводили з нами тренувальні вправи, які з метою реабілітації, відновлення психологічного свого настрою. Час провів дуже гарно, дуже є корисні вправи. Ніколи не думав, що це наскільки гарна, як собі сказати, не професія, а заняття, кінний спорт. Тому рекомендую, дякую психологічному центру, дякую за заходи. Спільно з кінним клубом було проведено захід терапевтичної спрямованості за методом іпотерапії для співробітників поліції, які під час несення служби отримали поранення. З ними також були присутні їх діти, які також брали участь в цьому заході. Співробітники мають дуже позитивні емоції, відмітили, що захід вплинув на них дуже позитивно. Ну і на даний час ми впроваджуємо цей метод терапії в роботу в нашої служби і надалі будемо також продовжувати ці заходи.